Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У лісі Лановацького району вирубали дерева на суму 1 300 000 гривень, повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. В загальному було здійснено незаконних рубок на території Лановацького району на 1 300 000. Відзнаками Міністерства оборони України сьогодні нагородили 3 тернопільських лікарів-добровольців. Ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область. Актори Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького зіграли у Тернополі комедію Жана Батиста Мольєра «Скупий». Це проблема скупості, збагачення, коли людина заради збагачення фактично руйнує всю свою сім'ю. У лісі Лановацького району вирубали дерева на суму 1 300 000 гривень. Про це сьогодні новинам повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. За його словами, найбільше дерев вирубали на території Білозірської, Буглівської, Снігурівської сільських рад і в лісі заповідного урочища Каленикові гори. Матеріали перевірок передали до Лановацького відділення Нацполіції в Тернопільській області. Цей ліс знаходиться на території Білозірської сільської ради Лановецького району. Ось те, що залишилося від 40-річного дуба. І таких пеньків довкола десятки. Це ділянка у лісі села Білозірка, на якій вирубали 51 дерево. Дерева вирізали окремими ділянками. За словами голови Білозірської сільської ради Володимира Горносума, це порода бук, граб, сосна. 7 вересня у нас була планова перевірка екологічної інспекції Тернопільської області, які зафіксували ті випадки незаконно зрізаних дерев. Матеріали оформлені всі, і нам написали вони припис, що ми маємо зробити, а в поліцію передані документи. Завідувач сектору екологічного контролю обласної Держекоінспекції Михайло Онищук говорить, зараз його служба перевіряє колишні колгоспні ліси, які нікому не належать. Інспекцією здійснюються планові перевірки зараз. Основному ми сконцентрували свою увагу на так звані колишні колгоспні ліси. Так, щоб телеглядачі зрозуміли, в чому суть проблеми, в нас в області нараховується 7 тисяч гектарів цих лісів. 7 тисяч гектарів. Це є велика цифра. І на сьогоднішній момент ці ліси перебувають в нічийному користуванні. Тобто агроформування колгоспи розпалися як такі, і вони перейшли в землі запасу сільських рад. І як наслідок, вони належним чином не охороняються, що спричиняє масові самовільні рубки. Держінспекція кожен рік перевіряє їх. Ми звертаємося увагу до місцевої органів самоврядування, до районних адміністрацій, до обласних, до обласної ради з метою передати ці ліси, оскільки їхня цифра дуже велика, в користування постійним лісокористувачем державним лісогосподарським підприємством. Проте вони не спішать їх приймати, посилаючись на ті чи інші причини, а ці ліси, як правило, масово знищуються незаконними рубками. Це відділок Лановецької районної поліції. Сюди ми звернулись за коментарем. Даний факт буде внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань і буде проводитися досудове слідство. Але на даний час триває перевірка за даним фактом. Тобто ви ще там не були чи були? Ну, як? Ми проводимо перевірку. Перевірка проводиться, вживаються заходи. Ну, я вам... перевірка? Поясніть мені, будь ласка, бо я якось не дуже... Це дослідча перевірка. Дослідча перевірка проводиться. А що вона передбачає? Передбачає збирання матеріалів, які або підтверджують даний факт, або заперечують даний факт. А яким чином? Ну, якщо даний факт буде підтверджено, як кажу, відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, і буде порушена, по-старому порушена кримінальна справа, буде проводитися розслідування. Голова Білозірської сільради Володимир Горносум говорить, що про випадки вирубки дерев, які стаються у цьому лісі, повідомляє поліцію. Ліс залишився безхозний, дерева вирубуються, і хоча і поліція приїжджала і в цьому році, і рік назад, нікого вони не зловили, так що винного нема, а ліс потрошки вирубується, і то не то, що потрошки, а от тут сила пеньків, я не знаю, десь площа з 30 сотих, 0,3 гектара.
транспорту державного я не маю такого, щоб я міг кожен раз поїхати подивитися. А так, час від часу навідується поліція, але в ті моменти вони нікого не знаходять. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц повідомив кореспондентам новин, що сьогодні о 17-й годині він поштою відправив листа про стан колишніх колгоспних лісів голові Тернопільської облдержадміністрації і голові обласної ради. У документі повідомляється про стан лісів та пропонується розробити механізм передачі цих лісів до управління лісового господарства. З 1 жовтня у Тернопільській області починається військовий призов. Цієї осені підлягають призову 23 тисячі осіб. Їм відправлять повістки, повідомив заступник військового комісара обласного військкомату Петро Серко. Підуть служити 550 чоловіків віком від 20 до 27 років. Набір триватиме 3 місяці. Більшість солдатів нестимуть службу в західному регіоні України, зазначив Петро Серко. В зону ООС їх не направлятимуть. А саме, призив буде проводитися в жовтні, листопаді та грудні місяці. Що хочу сказати? Перш за все, це зумовлено тим, що збільшилась кількість призивників для комплектування команд молодого поповнення для Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У зв'язку з цим було прийнято це рішення провести призив у грудні, щоб розгрузити роботу, а саме навантаження на районні призивні комісії. Повістки почали видавати з 1 вересня. Якщо призовнику її не вручили, він зобов'язаний сам з'явитися до військкомату, повідомив військовий комісар Тернопільського міського військкомату Микола Бойко. Він зазначив, що в разі неприбуття у визначений час призовника притягнуть до адміністративної чи кримінальної відповідальності відповідно до законодавства. За порушення правил військового обліку штраф становить від 85 до 3400 гривень або позбавлення волі на строк до 3 років. У разі отримання повістки призовник зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат на дату і час, яка визначена в повістці. У разі неотримання повістки з тих чи інших причин, бо у нас хлопці люблять кричати, а мені повістки не була, чи то керівник його не оповістив, чи то ЖЕК, призовники зобов'язані в 10-денний термін з'явитися в військовий комісаріат. Як було сказано, черговий призив у нас розпочався з 1 вересня, тобто з 10 вересня. До 10 вересня вони повинні з'явитися у військовий комісаріат, в якому вони перебувають на обліку, щоб не було порушень законодавства. Поважними причинами, тобто призовник може не прибути в зазначений час з поважних причин, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це стихійне лихо, його хвороба або, не дай Бог, смерть близьких родичів. Відзнаками Міністерства оборони України сьогодні нагородили 3 тернопільських лікарів, які у складі 1-го добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова надавали медичну допомогу в зоні проведення бойових дій, а також при фронтових лікарнях. Нагородження відбулось в актовій залі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Нагороджують лікаря-анестезіолога Тернопільської лікарні швидкої допомоги Сергія Заячківського. Перший раз на схід України я попав в якості військового медика, коли був мобілізований у 2015 році у лави Збройних сил України. Проходив службу в 66-му військовому мобільному госпіталі в Красноармійську у якості лікаря-анестезіолога. Закінчив службу, повернувся назад працювати в лікарню. І після того, в 17-му році, коли зайшла мова про добровольчий мобільний шпиталь, ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область, де ми проходили, вірніше надавали допомогу військовослужбовцям, як пораненим, так і звичайно хворим, і також місцевому населенню. На цих кадрах ви бачите, як відзнаку вручають хірургу Тернопільської лікарні швидкої допомоги Едуарду Ремезюку. Він також отримав відзнаку за свого сина, стоматолога Артура Ремезюка, який зараз перебуває на сході України.
під час третьої хвилі мобілізації 13 місяців служив мобілізованим в 66-му мобільному госпіталі лікарем-хірургом. Це 13 місяців і 2 місяці в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю. 15 місяців. Син Ремезюк Артур Едуардович, лікар-стоматолог, закінчив інтернатуру стоматології і зараз уже третій раз знаходиться в ротації в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю в одному з батальйонів, в одній із бригад наших Збройних сил України на лінії фронту. Зараз знаходиться, надає медичну допомогу. Відзнаки медикам вручив співзасновник першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко. Військових медиків, які на сьогодні краще оплачувані, якби більш забезпечені, не вистачає в зоні проведення операції об'єднаних сил більше тисячі медиків. Причому це за інформацією безпосередньо головнокомандувача Збройних сил генерала армії Муженка. В цій ситуації ПДМШ є великою допомогою, оскільки не просто заповнює частково ці вакансії, але привозить туди найбільш мотивованих лікарів. Сьогодні ми нагороджували двох з них і третього заочно. Список у нас близько 50 осіб, тобто і певні ми нагородили на фронті, коли я приїжджав, вручили, точніше, нагороди. А так є нагоди, от з такими презентаціями, нагородженнями, їздимо по містах України, буквально наприкінці минулого тижня були в Луцьку, були в Рівному, сьогодні дійшла черга до Тернополя, далі буде Львів, Франківськ, Ужгород і інші міста. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – це не урядовий проект із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення операції об'єднаних сил. Працює на підставі меморандуму між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони України і Генеральним штабом Збройних сил від 5 лютого 2016 року. Про це нам повідомив співзасновник шпиталю Геннадій Друзенко. За його словами, за період існування шпиталю лікарі надали допомогу більше як 40 тисячам пацієнтів у Донецькій та Луганській областях. Сьогодні об 11-й годині у Тернопільському окружному адмінсуді завершилось підготовче слухання справи про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Зазначу, позов до суду на управління освіти і науки міськради подала мати 5-річного Рената Хасана Анна Хасан, яка не зареєстрована у Тернополі. За словами жінки, причиною позову стало те, що 7 червня її сина виховати не впустили у дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулось слухання справи. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Судове слухання перенесли на 18 вересня цього року. Сьогодні наступне засідання призначили на 14 годину 17 жовтня цього року. Про це нам повідомив адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський. Сьогодні було вирішено питання про долучення до справи необхідних судодокументів. Також міська рада заявила клопотання про те, що вони хочуть надати весь перелік договорів, які зараз укладені з людьми, на підтвердження того, що в разі скасування наказу будуть певним чином порушені права тих, хто вже уклали договори. Насправді ми заперечили проти такого, оскільки якщо і дійсно укладено багато договорів, проте вони укладені за незаконним наказом, як ми стверджуємо, і будемо наполягати на цьому в судовому засіданні. І коли суд скасує оскаржений наказ, то всі, хто заплатив кошти за цим незаконним наказом і договорами, укладеними за ними, будуть мати право на те, щоб ці кошти повернути. Міська рада і всі органи пішли шляхом правового сепаратизму, коли вони, наприклад, можуть собі дозволити обійти положення Конституції базового законодавства в плані освіти, де вказано, що дошкільна освіта, як не тільки дошкільна, наприклад, базова теж, є безкоштовною в комунальних і державних навчальних закладах, проте міська рада вважає, що тільки за критерієм реєстрації. Зареєстрований в місті Тернополь, відповідно, ти маєш право на таку освіту. Не зареєстрований, то треба укладати договори і платити гроші. Но такий підхід не тільки є порушенням прямої норми Конституції, він є порушенням антидискримінаційного законодавства. Ми боремося за те, щоб його також скасувати, тому що він є незаконний. Для чого вони оце все крутять, вертять, я не розумію цього. Невже нема оправи над ними всіма, просто сил нема і нервів не вистачає, чесно.
За словами адвоката Ростислава Небельського, Анна Хасан також звернулася до Львівського апеляційного суду з проханням зупинити дію чинного наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, поки триватиме розгляд справи у Тернопільському окружному суді. Вчора, 17 вересня, Львівський апеляційний суд відкрив провадження у справі, каже Ростислав Небельський. Щоб дізнатися позицію Тернопільської міськради, ми звернулися до начальника управління освіти і науки Ольги Похиляк. Зараз вона у відрядженні. Ситуацію прокоментувала її заступник Ірина Сум. Я не буду сьогодні пояснювати десь і акцентувати увагу щодо законності прийнятого рішення, оскільки це рішення Тернопільської міської ради, відповідно, воно пройшло всі ступені щодо його прийняття. Тобто і юридичним відділом, і Тернопільської міської ради, і відповідно нашими юристами дане питання вивчалося і дане рішення прийняте. Справа в тому, що зараз ідуть процеси децентралізації. І питання створення освітніх послуг для забезпечення дітей як дошкільною освітою, так і загальною середньою, так і позашкільною освітою – це питання органів місцевого самоврядування. Через те ми першочергово надаємо право щодо здобуття як дошкільної освіти, так і загальної середньої та позашкільної освіти дітям, які проживають і зареєстровані на відповідній території. Тобто дітям, які зареєстровані і проживають у місті Тернополі. У випадках, коли у нас є вільні місця у закладах дошкільної освіти чи у так знову ж таки у школах і позашкільних закладах, ми можемо на договірній основі надавати їм ці послуги, оскільки їхня територіальна громада не може забезпечити їх відповідними послугами на своїй території. Всі законодавчі акти у сфері освіти, вони відповідають тим нормативним документам, в яких це передбачено. Це і закон України про освіту, і закон України про загальну середню освіту, так що ми не вбачаємо, що тут ми десь допустили помилки. Ми будемо і надалі відслідковувати розгляд справи і повідомимо про рішення Тернопільського окружного адмінсуду після наступного засідання, яке відбудеться 17 жовтня о 14 годині. Сьогодні у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка третій день фестивалю. На тернопільських театральних вечорах виступають хмельничани. Актори Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького привезли до Тернополя виставу «Скупий» за Мольєром режисера Володимира Борисяка. Ми зараз в Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тут третій фестивальний вечір. На сцені хмельничани. Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр ставить комедію Мольєра. Зараз йде частина перша. Репетії п'єси Мольєра, її соціально-психологічні проблеми актуально проєктуються на сучасність, каже головний режисер Хмельницького театру Володимир Борисяк. Саме тому і обрали її для участі в тернопільських театральних вечорах. Це проблема скупості, збагачення, коли людина заради збагачення фактично руйнує всю свою сім'ю, родинні відносини і так далі. Але є, знаєте, як на сьогоднішній день, мені здається, вона теж актуальна, тому що на сьогоднішній день теж багато є людей, які накопичують гроші, але проблема. Спочатку є проблема, де ті гроші взяти, а потім як їх переховати, щоб не вкрали. Розумієте? І тому ми трошки з юмором до цього відносимося. І як говорить персонаж, герой головної нашої комедії, комедії Мольєра, він говорить, у мене нема надії до тих залізних кас і банків. І от на сьогоднішній день це теж якби є в певній мірі актуально. У театральній трупі хмельничан поєднано гру акторів-початківців та заслужених артистів. За годину до фестивальної постановки ми поспілкувалися з виконавцями ролей Валера, Маріани, Клеанта та Елізи. Класика – це завжди цікаво, це завжди зовсім інше існування, в залежності, ну, порівнюючи з якоюсь сучасною драматургією, та класика – це завжди цікаво. Завжди актуально, та. Завжди потрібно, і на класиці якраз народжується професіоналізм,
Розвивається професіоналізм, росте актор. Сьогодні вперше. Думаю, якраз повністю назва вашого фестивалю от підходить саме от для мене. Три роки назад, от якщо не помиляюсь, у вас також тут був фестиваль. Наш театр тоді приїздив з виставою «Республіка на колесах». Три роки, чотири назад, я точно не пам'ятаю. Так. І я тоді був вперше в Тернополі був, а зараз для мене. Наразі наш ефір завершується. Я кажу вам на все добре. Повний репортаж дивіться на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Thank you.